voice like so much. Talk about Israel. Третьих знаешь. Типа, Ташечка спевает. До речи, речка, но уже тепло. У нас бухта ще. Ми ж така благодать. Жабки, пташечки, гнездечки живуть. Люди, не лінуйтесь, прокидайтесь вранці. Зустрічайте сонечко. Це насправді сонце вже досить гарно видно. Телефон не дуже справляється з цим фокусом. Шапки живуть квакою. Там же люди тут на репутку. Ми тут. Слышно доречься. Так-то. Ось наше сонечко вже на горизонті. У нас вже 6 година. Досить високо сонечко знаходиться.